Масове отруєння дітей в Криму. У оздоровчому таборі «Альбатрос» під Севастополем отруїлися 78 дітей з Росії та 6 вихователів. Зараз вони знаходяться в інфекційній лікарні. Перебіг захворювання госпіталізованих легкого та середнього ступені важкості. Фахівці міської СЕС здійснюють у таборі комплекс санітарно-гігієнічних і протиепідемічних заходів. За попередніми даними, причиною отруєння стало вживання неякісних продуктів, залишки яких узяті для проведення лабораторних досліджень.